Добрий вечір. Як завжди у цій порі на телеканалі «Миколаїв» вас вітає наша команда інформаційників. Розповімо про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. У Миколаїві нагородили переможців конкурсу короткометражного кіно. Зі 100 робіт обрали 4 кращі – стрічки присвячення правам людини. Саме піднімаються питання про важливості знати свої права. Саме якщо ми будемо знати свої права, ми можемо себе захистити, будучи, перебуваючи в будь-якій ролі. Перебуваючи в магазині, у ролі споживача, перебуваючи просто навіть у ролі пішохода, важливо знати, як правильно і де перейти дорогу. Команди з різних областей України приїхали до Миколаєва, аби взяти участь у відкритому чемпіонаті з пляжного волейболу. Про ці та інші події більш докладно. У Каштановому сквері відбулось нагородження переможців конкурсу короткометражного кіно, присвяченого правам людини. Учасники, школярі та студенти з 9 областей України представили 100 робіт. З них обрали 4 кращі. На їх обличчях були темні маски. Навіщо вони одягли їх? І без масок їх лице чорне, як смола. Я виривалася, як могла. Я кричала, але мені закрили рот своєю великою рукою. І я зрозуміла, що всі мої рухи марні. Це уривки з короткометражки «Люди як серветки». 14 акторів, 4 історії порушень прав людини, 14,5 хвилин відеоряду. Одна з авторів ідеї – 21-річна Софія Солонінко з Одеси. Дівчина долучилася до створення кінострічки, тому що хотіла донести до людей, треба бути добрішими один до одного. Довелося побачити достатньо багато негарних, неприємних, дуже вразливих до болю картин, ось, які просто не, які не дали жити спокійно, які щодня згадуєшся. І коли ти бачиш це знову і знову, то хочеться щось зробити. Маленьку зірнинку, маленьку, от, щоб люди побачили щось. Що заставить задуматись. Що заставить задуматися, чи правильно ми робимо. Допомагав створювати короткометражку режисер-початківець Валерій Продан. Каже, усі історії з реального життя. Вони про знущання над людьми. Ми з моєю командою бачили багато випадків з нашого життя. Ми бачили знущання над дітьми, ми бачили про зраду, ми чули про зґвалтування, і нас ці теми дуже хвилювали, і тому ми вирішили це об'єднати і зробити фільм, щоб люди змінили своє уявлення та почали щось робити краще. Не було ніяких варіантів, тільки люди як серветки, зразу же. Тому що це говорить про знущання людей і це зразу розуміють. Зразу все зрозуміло. 17-річна Алла Чайка з Первомайську посіла третє місце за роботу «Правова необізнаність». Навчається на юридичному факультеті, тому і зацікавилася темою. Ну, в ній саме піднімаються питання про важливості знати свої права. Саме якщо ми будемо знати свої права, ми можемо себе захистити, перебуваючи в будь-якій ролі. Перебуваючи в магазині, у ролі споживача, перебуваючи просто навіть у ролі пішохода, важливо знати, як правильно і де перейти дорогу. У Миколаєві конкурс проводять втретє. Порівняно з минулим роком кількість учасників у 2018-му збільшилася на 20%. Організатори мають на меті залучити якомога більше молоді. Тому що молодь – це наше майбутнє. Тому що молодь, вони можуть передати свої знання своїм батькам, своїм дідам. І молодь, яка буде знати свої права, вона не допустить їх порушення. Ми формуємо нове покоління, ми формуємо громадянське суспільство і правову державу. А молодь завжди була рушійним локомотивом всіх процесів, які відбуваються позитивно. До відбору кращих короткометражок долучилося управління з питань культури та охорони культурної спадщини. Свій голос віддали за роботу учасника з Одеси Євгена Кочанжі. Сваряться батьки, страждають діти. Thank you.
тема фільму в його назві. Сваряться батьки, страждають діти. Ну, цей фільм, на наш погляд, і був найкращим, тому приз, наш приз, приз симпатії управління з питань культури, від'їжджає до Одеси. Критерії не були професійними, тому що ми розуміємо, що це непрофесійний конкурс, але ми вважали те, що чіпляє усіх. Учасники отримали дипломи та статуетки. Після нагородження – концерт. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На центральній вулиці Миколаєва відбувся концерт військового оркестру. Для слухачів підготували півторигодинну програму, яку поділили на дві частини. До Дня Конституції музиканти оркестру підготували особливу програму. Сьогодні зі сцени пролунають як українські народні пісні, так і хіти американських рок-гуртів. Музичний супровід на цій локації забезпечив оркестр Південної військово-морської бази ВМС Збройних сил України. Ми зараз даємо концертну програму з нагоди Дня Конституції України, тому що це, як ви знаєте, державне свято, його повинні. І, до речі, я знаю, що не всі знають, що сьогодні свято. То ми так анонсуємо побільше людей до патріотизму, до українських традицій. Взагалі до живої музики не можна ставитися погано. Насправді, будь-яка жива музика, вона класна насправді. І те, що вони поєднують різні жанри, це вдвічі добре. Притому вони поєднують їх дуже вдало і дуже здорово. І воно звучить дуже круто. Добре, позитивно, мені подобається. Підтримують і стає легше, не так переживаєш. Наступний концерт оркестру відбудеться 1 липня, коли відзначатимуть День військово-морських сил України. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А на Флотському бульварі відбувся традиційний концерт військового духового оркестру. Для миколаївців півтори години лунала класична та сучасна музика. Першою композицією, яку виконали музиканти, стала пісня «У Кейптаунському порту». Наступна композиція – єврейський танець. Ми постійно сюди ходимо, танцюємо. Ми постійно сюди ходимо, танцюємо, грає гарно. Духовий оркестр – це оркестр наших років, розумієте? І ми душу відводимо, коли танцюємо тут. Молодіємо, не хочемо старіти. Не хочемо старіти. Вальс. Мені подобається вальс. Коли танцюємо, ножки не болять. Це гімнастика для ног. Ми вже протягом декількох років, протягом кожного літа ми працюємо для миколаївців в дні свят, а також у вихідні дні. Ми маємо довгий список і обираємо переважно різні твори для кожного разу. Влітку військовий духовий оркестр Національної гвардії України грає у Миколаєві щотижня. На честь Дня Конституції України музиканти виступатимуть два дні поспіль. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві завершився шаховий фестиваль «Миколаїв Chess Fest». У шести турнірах брали участь близько 200 шахістів з Миколаєва, Києва, Херсона, Дніпра, Львова, Харкова, Одеси, Кропивницького, Запоріжжя, Черкас та інших міст України.
Переможцем головного турніру меморіалу Олександра Волчка став міжнародний майстер Микола Бортник з Миколаєва, який набрав 8 очок з 10. Срібло та бронзу також завоювали миколаївці, міжнародний майстер Еміль Мірзоєв та майстер фіде Пен Лімін. Нагадаємо, розпочався шаховий фестиваль 21 червня. Участь брали спортсмени з 10 регіонів України віком від 6 до 77 років. Призовий фонд змагань становив 45 тисяч гривень. У Миколаєві стартував відкритий чемпіонат з пляжного волейболу. Участь беруть команди 6 областей України. Їх розділили на 3 категорії – жінки, чоловіки та ветерани. Змагалися на 3 волейбольних майданчиках. Сергій Гордієнко приїхав з Києва. Представляє команду «Атлантик». Чоловік у 49 років змагається в категорії «Ветерани». Це ті, кому за 35. У 1995 році він став першим володарем Кубку України з пляжного волейболу. Заснував благодійний фонд ветеранів пляжного волейболу України. Созріла така ідея, коли достатньо стали вже всі взрослі. Виникла така ідея, коли досить усі стали дорослими. Важко вже грати з молоддю, яка на рівні. Але хобі залишилося, і ми створили цю ветеранську лігу. Міста, де взагалі зроджувався пляжний волейбол, це Київ, це Запоріжжя, це Миколаїв, Харків і Краматорськ. Це 5 міст, які були першими і в яких проводяться турніри. Перший час проводяться турніри. Жодні змагання чоловік не розпочинає без розминки. Гра починається. О, Геральня! Рос! Геральня! Змагання з пляжного волейболу проходять за системою вибування після 2 поразок. Це є така спеціальна сітка. Є, коли команда програє 2 матчі, вона вибуває зі змагань. Остальні, хто не мають 2 поразок, продовжують боротьбу, доходять там, ну, так, взагалі доходять до півфіналу, фіналу, розіграють перше, там, друге, третє, четверте і так далі місце. У жіночій команді «Южанка» грає 14-річна Катерина Філіпова. Дівчина обожнює волейбол. Впевнена, цей вид спорту допомагає тримати себе у формі. Для дівчат воно покращує фігуру, ти займаєшся чимось цікавим, займаєш своє життя, ти спробуєш щось нове для себе і тобі це обов'язково сподобається. Мені пляжний волейбол дуже подобається тим, що грати на сонці, дуже багато цікавих моментів, або дмає вітер, або дуже жарко, і можна більше спробувати, ніж на звичайному паркеті чи в залі. Турнір з пляжного волейболу у Миколаєві триватиме до 1 липня. В рамках змагань спортсмени готуються до участі у чемпіонаті України. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю вдалого завершення дня.